У нас с Викой одна комната, и иногда, когда папа приезжает, мне нужно с Викой спать. А мне не нравится то, что у нас с ней одна на своих комната. Купейні вагони, в яких постійно живуть ірпінці, що через війну залишилися без власного житла. Марія тут розмістилася із своєю родиною та парою декоративних пацюків. Тварин дуже чистих і милих. Нам два купе далі, у нас двоє дітей. Ми тут з мужем і двоє дітей в сусідньому купе. В принципі, нормально. Трьохразове питання, душ, на вулиці територія. Це так зване залізне містечко. Вагони, які «Укрзалізниця» перетворила на такий собі довготривалий хостел для біженців. Містечко функціонує майже місяць. Тут оселилося біля сотні людей. Підтримати мешканців сьогодні приїхав їх зоряний сусід, шеф-кухар, телеведучий Ектор Хіменес Браво. Ірпен і Бучанський район. Останні три роки – мій дім. У мене є мій маленький дім, дома, тут Ірпен. І, звісно, всі сусіди, друзі у мене, вони тут Ірпен. Це зараз моя сім'я. Понимаєш, коли є пару хвилин щастя, зараз це дуже важливо. І я хочу дати мої друзі, мої сім'я тут Ірпен і Буча пару хвилин щастя. Шеф влаштував майстер-клас із приготування барбекю, курки та овочів на грилі. Розказав, як їх правильно замаринувати, та поділився кухарськими секретами. Але спочатку розмова про війну, як, мабуть, і кожна перша розмова людей в Ірпіні. Де хто був і що бачив. Коли я бачив цей фотограф, всі наші ірпінські сім'я, ніс масте, ніс мост, це був самий шок. Ну а далі сам майстер-клас з фірмовими жартами і веселощами. Оливкове масло, карі, коріандр. Інтересно? Так. Слава Богу. Кокосове молоко. На майстер-клас прийшли не тільки жителі залізного містечка. Ті, кому не вистачило місця і кого не пустила охорона, за всім споглядали через паркан. Мы, Эктор, очень восторгаемся, постоянно его передачи смотрим, мы приехали. Мы сами с Северодонецка и приехали вот вживую увидеть и посмотреть, как он готовит. Схоже, головне завдання шеф Ектор виконав. Люди на декілька годин занурилися в світ цікавої кулінарії. Прикольно, прикольно. Я думаю, будет классно. Интересно его слушать, там мы записываем просто, чтобы ничего не пропустить. Думаю, будет интересно и вкусно. Руслан Смичук, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.